Вітаю, друзі. З вами Максим Казаров. Не знаю, навіщо нам така влада. Таких чиновників треба тримати якомога далі від державного бюджету. Взагалі, не допускати їх ні до яких тендерів. Величезне розслідування і такий самий величезний скандал в ДСНС. Державній службі по надзвичайних ситуаціях два персонажі Сергій Крук та Андрій Заліський, мутять смачні тендери під час війни, по завищених цінах. Купляють браковане устаткування. Мільярд розпиляли. Зараз ще виділяють 2 мільярди, будуть пиляти. І вроді аудит був. Вроді сказали, о, завищені ціни, о, тут вкрадено, о, треба розбиратись. Навіть набу підключили. Розібрались так, що нові тендери пішли. Нестача в бюджеті, волонтери збирають останнє для фронту. А ті розпилюють під шумок. Під, а, ну як під, шумок? під пильним оком наших антикорупційників. І Набу про це все знає. Так для вигляду перевірки проводять, обілечують ту схему періодично. Хапають за жабри! Гроші отримали, відпустили. Через деякий час схопили за жабри, обілетили, відпустили. Скільки ця схема буде працювати? Це ж не тільки в ДСНС. Всюди, всюди, де є тендери, там корупція. Я ж коли вам казав, тендери питання корупції не вирішать. Що би не проводили, які б електронні торги, там, які б електронні аукціони. Якщо є запит на корупцію у владі, всі ці тендери підженуть. Вартість там завищено в декілька разів пропустять, бо є запит на корупцію. Ну, хоча б можемо дивитися ті контракти, можемо рахувати. І сподіваємось таки, що в НАБУ, можливо, не, не зараз, а при наступній владі, наберуть людей ну, не сліпих, наберуть людей не глухих. Ну, Важко сліпим та глухим, ще й німим боротись з корупцією, коли вся служба НАБУ така. Вчора я ж показував в родині зв'язки директора Набу Кривоноса. З міністерством пов'язані. Ну, і що він тих міністрів посадить? Ні. Братовство, сватовство, кумівство. Сестри, родичі. Ну, хтось кришує всі ці схеми, правда? Хтось кришує. Хотілося би відповідь: хто кришує, щоб очистити владу? Мільйони на пожежних драбиних, як Сергій Крук та Андрій Заліський. Мутять смачні тендери під час війни. О, два персонажа, два в лапках героя, які можуть сушити сухарі. Як ТОВ променергообладнання Андрія Заліського почало отримувати чи не всі держзамовлення від Державної служби надзвичайних ситуацій України? Всі держзамовлення, о! Герой стоїть. Збагачується. Тут велике розслідування, договори, чиї компанії брали участь, чия компанія бо одна. Тендери підлаштували по технічних характеристиках до однієї машини. Пожежні автодрабини М32ЛАС, виробництва німецького концерну Magirus GMBH. А офіційним дилером техніки цієї німецької компанії в Україні є саме ТЗОВ променергообладнання Андрія Заліського. Співпадіння. Ні, не співпадіння. Порушення в умовах тендерів ДСНС виявили інші постачальники пожежної спецтехніки. Виявили, бо підігнали машини під одного дистриб'ютора. Скарги. Направляли тут цілі листи. Наскільки завищена ціна техніки, яку ДСНС придбало у фірми Андрія Заліського? в два-три рази по розслідуванню. Вказали аудитори МВС навіть на те, що Завищені ціни. Аудитори сказали державні. І що вони сидять, вони в кайданках ні. Як керівництво ДСНС, наступне розслідування лобіювало закупівлю бракованих драбин за завищеними цінами у виробника, який не вийшов з ринку Росії. О, злочинці! Ой-ой-ой! ой Величезне розслідування, цікаве, можете перейти. Все там розписано Від до я. І щось чиновники скажуть у відповідь. керівництву ДСНС може, з заявою виступить. А вони зараз вивчають. Скільки знають журналісти, які в них документи, що вони там розкопали, наскільки близько, підібрались до злочинців. Чому не відсторонені вже. Чому не розпочати службове розслідування? Та тож державний аудит виявив порушення. Державний аудит виявив порушення. Вкрадено сотні мільйонів гривень. Ноль реакції. Хоча про що я кажу, наш рівень чиновників? 23 січня уряд погодив призначення на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації Івана Федорова, корупційного мера Мелітополя. В Івана Сергійовича є слабкість. Він полюбляє використовувати темні сили. І за допомогою Чорної магії. В цих сеансах йому допомагає гадалка Альона Лоран, яка втекла в Росію, де писала фейки про Збройні Сили України, і таких людей призначають на посаду голови Запорізької обласної державної адміністрації. Завтра розповімо про ще одного персонажа державника ну я вам обов'язково розповім. Вот и все. И поэтому давай как-то, ну, либо ставь какие-то объективные задачи, да, там по месту, типа, Алена, я хочу там, не знаю, должность, помоги мне там, я, не знаю, с каким человеком решить вопрос, да, там, чтобы я не конфликтовал с кем-то с кем Мне нужны конкретные задачи, они а не просто, ну, я тебе ставлю защиты, ну, от чего-то, возможно, не отводит. Ну, мне нету нет четко конкретной задачи. Когда ко мне обращается клиент, я знаю все вводные, все. Это все конфиденциально, естественно. Когда я не знаю, на ну, что тебе ставить, ну, ну нет, обряд вернуть тебя в Мелитополь или завершить войну, ну, ты сам понимаешь, ну, это бред. Что ж тогда все э, э, эти гадалки Зеленского тогда не сделали так? Что Че э, э, в чем проблема была? Вот и все, вот тебе ответ на этот вопрос. Поэтому, если чисто для тебя какие-то там э, моменты по защите, по поводу что-то для тебя, вообще не вопрос, но более подробно. И опять я даю, я же не знаю, сбылось, тебя не сбылось. Ты мне не

Яка для нього щось зробить. Мене здивувало, знаєте, ви із спічі про те, що гадалки Зеленського нічого не зробили, що і в Зеленського є гадалки? Так а, <плес> як набирають на У Вас що там всі гадалки <плес> влаштовують на посади? А може, гадалки за ваші будуть вашу роботу виконувати? Боже, до чого ми докотились? До мишів дотрахались. В плані рівня держкерівників. Слуга народу Оксана Дмитрієва. Подивіться, яка гарна жіночка, карі очі, чорні брови, але щось замазаний годиночок. А що він замазаний? А, тому що картє за 10 тисяч євро плюс, не хочеться світити. І на фото замазали. Та дешево ж виглядає дуже дешево. А ковтинку чому не замазало за 500 баксів від Сімермана? Слуга народу. Міжфракційне об'єднання тепер Дмитра Розумкова. І там Димітєва перебуває. Ну, на жаль, Розумков мав гарні шанси, але якщо брати от таких Димітрієвих. Які щегаляють в Раді і думають, що вони. Своїми цацками мають в раді виділятись не московою діяльністю, а цацками, Ну, далеко розумков піде в лапках. Хочете, як покажу? Я покажу вам, як кузня героїв незламних робиться для українців. Фотосесія Кіма, бачите, в диму, ніби з передової, да? а недалеко ж фронт. То одягни каску, бронік, давай на передову. там. І під вибухами, нехай фотографи тебе пофотографують, але до пояса, щоб побісрані штани не було видно. Кім це той мерзотник, який заблокував моє відео про, ну, про нього. Не витримав правди, але неприємна новина для Кіма. Я написав в Ютуб, там все пояснив. Прийшлось кавалок інтерв'ю вирізати. Але ж сама тема залишилась те, що я розповідав, кім там скрижетав зубами своїми, але побачив відео знову на Ютубі. Не це виглядає, правда? Коли Чинуша. В фотопавільйоні. Під димом фронтовик робить фотосесію. Які ж ви всі уроди? Одне слово уроди. Як вас земля тримає? Як ви на сонці можете з'являтись? Ви ж вампірюги. Маєте на сонці горіти. Кузніця Незламних. Я не здивуюсь, якщо ми... Ой, не в Миколаєві фотосет робили на Закарпатті кімо. Гуморить без гармошки, шмигаль. Поїхав в Японію. Підписувати договори. Знаєте на що? японсько українська конференція з економічного розвитку та відбудови України після війни. Нащо ви їздите на ті конференції відбудови? Відбудови чого? Країна може впасти, країни може не бути. Зеленський буде президентом Закарпаття. Там. І то частина, якщо Путін не захопить. Ну, Закарпаття може бути частиною, бо Орбан в дружніх стосунках з Путіним. І будеш президентом Закарпаття. Разом зі Шмигалем. І рада вся приїде в Закарпаття. І все, іншу частину країни захоплять. Бо замість того, щоб працювати на фронт, замість того, щоб робити все. Щоб ми вистояли, вони їздять по всьому світу. Відбудова України. Та війні кінця і краю нема. Навіть якщо ми вийдемо на кордони 91-го року, то що, війна припиниться? В будь-який момент може розпочатись новий наступ. В будь-який момент можуть бути обстріли балістичними ракетами по всій території України, по наших підприємствах. Який розвиток? Яка компанія приїде в Україну під ракети і бомби? Ракети на 2000 кілометрів летять російські. До речі, а нащо відбудова? Чому Шмигаль? Як прем'єр не поїде? По світу з протягненою рукою дайте нам балістичні ракети. Дайте нам технології. А де наші ракети? Де наші каби? Керовані? Як у Росії нема? Де наш аналог ланцету? Де наш аналог шахету? Федері виступив. Вже все. Останні, останні приготування. Майже серійне виробництво. Два роки? Ви виготовляли шахет? Безпілотник з вибухівкою? Де ракети на тисячу кілометрів наші? Що немає інженерів? Є. Стара школа залишилась. А де ракета ракет нема? А де безпілотники? Там скандал з безпілотниками скоро буде. Бо фірми одноднівки Фопи почали виготовляти безпілотники в два-три рази дорожче. Накручують вартість, бо треба вже. Що вам тут сказати? Як набув працює, вам розповідати, щоб ви жахнулись разом зі мною? Набур розслідує, ймовірне, одержання хабаря екс-начальником київської митниці. Хабаря. Розслідують, ймовірне одержання хабаря. Ви там в набу в залі в своєму розумі. Іноді я вам розповідаю. Не вірю в те, що я маю це розповідати. Не вірю в те, що відбувається таке в країні. Ймовірно, одержання Хабаря. Радує дружина та донька Дніпровського мера Бориса Філатова. На вікенді в Варшаві літом відірвались. Ох, класно їм було! Коли Дніпропетровщина під ударами московитів, ті відриваються. Та нормально. Та чому ні? Що Філатов дарма накрав? Десятки мільйонів. Та які десятки мільйонів доларів, сотні мільйонів доларів? Що дарма, ну як дружина і донька не відпочинуть? Війна не війна. Мером війна це мати рідна. Можна так красти в три горла. А з вами був Максим Казаров. Та не забувайте, наше майбутнє у наших руках. Друзі, підписуйтесь на мій Ютуб канал. Давайте розповсюджувати моє відео в усіх соціальних мережах. Нехай якомога більше українців знають, що відбувається в нашій країні.